квітня в Україні очікується нова хвиля призову на строкову службу. Крім того, в Генштабі обіцяють, у 2021 році призов пройде за зміненою процедурою. Скільки хлопців Дніпропетровщини піде до армії, як буде відбуватися їхнє навчання, з'ясуємо в Андрія Шульги, офіцера відділу рекрутингу Дніпропетровського обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. І перше питання, які зміни чекають строковиків у 2021 році і скільки призовників з Дніпропетровщини підуть служити та на який термін? У 2021 році ми плануємо призивати понад 1400 призивників. Якщо говорити про зміни, то раніше призивники, в основному, вони йшли всі в навчальний центр. Зараз вони будуть маленькими групами відправлятися безпосередньо в частини. Це дає змогу, по-перше, ну ви розумієте, да, що коронавірус у нас і соціальну дистанцію, і невелике скупчення людей і на обласному зборному пункті робити. Ну і звісно, що самим призовникам буде зручніше в частині вже познайомитись з усіма, а потім вони пройдуть фахову підготовку в навчальному центрі. На який термін призиваються строковики і в які лави, ну крім Збройних сил України, де вони можуть служити? Якщо брати по термінам, то призовники, строковики призиваються на військову службу. Якщо є вища освіта, це один рік проходження військової служби. Якщо немає вищої освіти, півтора року. Якщо брати по підрозділам, то це зрозуміло, що Збройні сили України, Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України і Державна спеціальна служба транспорту України. Чи існують поважні причини неприбуття призовника у вказаній в повістці термін і хто має право на відстрочку або звільнення від призову? Поважних причин не існує. Звичайно, призовник повинен з'явитися в указаний термін. Але ми розуміємо, що, можливо, не дай Бог, хтось із призовників захворів, знаходиться в больниці, в лікарні. Тому він, звичайно, що потім з'являється, коли вже в нього стан здоров'я буде покращено, і з'являється в районний центр комплектування з відповідними документами. Якщо брати людей, які призовників, які мають право на відстрочку, то це ті, хто, звісно, навчається, ті, хто мають одну або більше дітей, ті, хто, можливо, по стану здоров'я не можуть служити. Ну і, звісно, що ті люди, які планують вступати на військові кафедри, ну і так далі. Чи залучатимуться військовослужбовці строкової служби до виконання бойових завдань в Донецькій та Луганській областях, ну, в зоні ООС? Якщо іншими словами. Да, ні в якому разі зараз призовники строкової служби не залучаються до виконання завдань в ООС. Вони знаходяться тільки на території України, яка підконтрольна і Збройним силам України. Ну і звісно, що вони проходять службу в тилових частинах або в навчальному центрі в тому чи іншому місці України. Які види відповідальності існують за порушення під час призову або військової служби? І чи багато таких випадків було зафіксовано в нашій області, ну, за останній рік, наприклад? Ну, дивіться, звичайно, випадки такі є. Але ми зараз бачимо тенденцію, що все-таки більш свідома стає молодь і їхні батьки. Тому всі розуміють, що це дуже відповідально і всі дуже часто, просто, можливо, по якомусь незнанню законодавчої бази, вони можуть зробити якусь неправильну дію. Тобто, якщо дитина вступила в вищий навчальний заклад, вона думає, що все, автоматично він вже може не приходити в районний центр комплектування. То, звісно, що ті, хто ухиляються, і в них немає офіційної ніякої відстрочки, то є система, законодавча система, яка від адміністративних штрафів і до кримінальної відповідальності за собою для кожного ухильника. Яка ж це форма і які штрафи можуть бути? Просто нагадайте нашим телеглядачам. Штрафи можуть бути як мінімальні від 50 гривень, так і закінчує декілька тисяч. Все в залежності від того, що порушив призовник. Якщо він просто не приніс один якийсь документ про освіту або про народження дитини, то це, звісно, мінімальний штраф. А якщо він злісний ухильник, то, звичайно, це вже і кримінальна відповідальність, і може бути як і умовний термін, і так і заключення від 3 до 5 років. Ну що ж, дякую, пане Андрію, вам за таку змістовну розмову. Дякую, що завітали на відкрите. Дуже дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Андрій Шульга, офіцер відділу рекрутингу Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Говорили про те, яким буде весняний призов на військову строкову службу у 2021 році.